Сколько? Два раза? Нет, три. Три раза. На спеціальному пристрої, який є тільки на нашому фестивалі, ми зараз 12 раз ми розпалюємо живий вогонь! Не підходимо, особливо не пускаємо дітей. Тримайте, будь ласка, батьки своїх дітей біля себе. Отже, ви всі спостерігаєте за неймовірним дійством. Це дійством чудесним. Я впевнена, що багато з вас бачили це лише вперше в своєму житті. Скажіть, бачили вперше? Живий вогонь єднає світ. Ну що ж, наша мета вже підпалюється. І зараз вона буде палати високо-високо і багато. Ми на це дуже сподіваємось. Слухайте, ну це насправді якесь абсолютно священне дійство. Чином добувається вогонь, і він настільки красивий. Подивіться на нашу вату. Вона дійсно відчуття, що ми просто попали на Запорізьку Січ. Правда ж? Є таке відчуття? Відчуття, що ми ніби потрапили в минулі роки. В минулі... Ну що ж, поки розпалюється вата, поки розпалюється вата, які сьогодні плели віночки. Є в нас такі дівчата? Де дівчата, які плели віночки? Ні, якщо вони з віночками. Хто в нас з віночками? Є? Є ті, що плели віночки? І ті, що з віночками? Так, чудово, є ось одна дівчина. Ще є, ходіть сюди. Скажіть, вас вчили пісень? Вчили вас пісень, поки співали пісень, коли плели віночки? Красава, так, супер. Добре, що співали пісень. Супер. Ви дівчата, що співали пісень, ходіть сюди. Ходіть у нас всі, хто з віночками. Я не знаю. Смійте, як же палає наша ватра. Просто подивіться на неї. Отже, дівчата, зараз я пропоную вам згадати ті пісні, які ми сьогодні співали. А ще декілька дівчат, ходіть до нас ті, хто готові співати. Так, хто у нас ще є? Хто у нас ще співав сьогодні? Співали пісень, ходіть сюди. Чудово, дівчата, я пропоную стати, взятися за руки. Я вам нагадаю пісню, яку ви співали сьогодні. Це зажинкова пісня, обов'язково для того, щоб був хороший врожай в нашій країні, щоб було хороше добро у хаті кожного з нас, хто тут присутній протягом наступного року. І того часу нам потрібно заспівати абсолютно красиву пісню і дуже просту. Я пропоную всім її зараз разом співати. Ми з дівчатами, дівчата, які були на віночку, які сьогодні загадували бажання, які сьогодні загадували на коханого майбутнього бажання, вкладаючи ці трави і бажали здоров'я всім нам. Я наспіваю вам цю пісню одного разу, а потім ми всі разом, я пропоную, всім разом її заспівати.
затяжали, серпики в'язали. Думайте, зараз я одного разу заспіваю, дівчатам нагадаю, і ми всі разом це заспіваємо. Отже, починаємо з дуже повільного темпу, дівчата, а потім будемо приспорюватись. Отже, мотив дуже простий, зараз іще раз із спочатку. Ми пшеницю жали, снопики в'язали. Думайте, гадайте, думайте, гадайте. Зараз усі разом, пісня дуже проста. Усі підспівуємо, тільки тоді станеться здоров'я, добро. Думайте, гадайте, нам вечеря й дайте. Думайте, гадайте, нам вечеря й дайте. Дякуємо вам усім, хто нам підспівував. А далі подивіться вже, як гадати ми співаємо. Розгорілася, розпалалася від того, що ми її викликали. Ну що ж, а поки ватра горить, а зараз ратар, козаки ратар, бачите, вон вони вже зібралися, а вони готові представити. Так, як ми і обіцяли, наш маленький атракціон «Водіння по розпеченому вугіллю посади на газ». Зараз я попрошу козаків зібратися, щоб ми з вами навколо вогнища. Я тебе шукаю. Что-то у тебя дымится там же. Осторожно. А, нет, это вот здесь. Да может, ну его. Ты же занес.